Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні середа, 13 січня. Спочатку коротко основні теми випуску. Миколаївській поліції місяць. В общем, оценку нашої роботи должны давати граждане. Ми постійно моніторимо соціальні сети. Про перші результати роботи правоохоронців дивіться далі в випуску. Без соціальних гарантій сторічного дідуся держава позбавила будь-яких пільг та субсидій. Значительно більше стали платити, ніяких льгот, розумієте, що зняли, розумієте. Ніч на 14 січня українці відзначають Василів вечір. Серед народних звичаїв – ворожіння. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Нова патрульна поліція в дії. До виконання своїх службових обов'язків силовики приступили на початку грудня. За порядком на вулицях слідкують 45 екіпажів, а також 50 камер відеоспостереження. У центрі управління нарядами поліції функціонує 4 пульта, під'єднані до лінії 102. Час приїзду патрульної поліції на виклик у середньому 4-8 хвилин. У цій же кімнаті розміщені оператори, які на постійному зв'язку з усіма екіпажами патрульної поліції міста. Зміна диспетчера гарячої лінії триває 24 години. За цей час один співробітник обробляє близько сотні дзвінків. Ганна вже 3 роки працює у центрі. Розповідає, що свою роботу любить, розуміє всю відповідальність. Вовремя прийняти сигнал, передати по місту происшествия, хорошо вислухати заявителя внимательно. Не нагрубить, войти в его положение и передать по месту происшествия в райотдел, зарегистрировать, конечно. Нова поліція вже понад місяць як приступила до своїх обов'язків. Як зазначає начальник патрульної поліції міста Максим Ахрамєєв, головна мета зараз працівникам – налагодити співпрацю з городянами. В общем, оценку нашої роботи повинні давати громадяни. Ми постійно моніторимо соціальні сети, новини дивимося. Граждане довольні нашою роботою. Подивитись на роботу поліції вирішили представники влади. У фінансуванні на 2016 рік передбачені кошти на проєкт «Безпечне місто» і розширення центру управління нарядами поліції. Заплановано створити 10 пультів, а штат збільшити до 45 чоловік. При допомозі міста, області ми реалізуємо даний проєкт, і наша національна поліція створить достатньо ефективний центр оперативного реагування не тільки міської, але й обласної. Міський голова Олександр Сінкевич запропонував нововведення, аби до камер спостереження мали доступ і громадяни. Це дало б можливість в онлайн-режимі стежити за подіями на вулицях міста. Оцінюю стан, ну, скажем, рабочее состояние новой полиции на твердую четверку, есть куда улучшаться. Ну, скажем, нужна помощь и городская, и областная, в том числе и финансовая, потому что тех средств, которые выделяются полиции из, ну, скажем, финансирования МВД, недостаточно для того, чтобы вести нормально, цивилизованно свою работу. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Історія з затриманням начальника управління Миколаїв рибоохорони і за сумісництвом депутата обласної ради від блоку Петра Порошенка отримала продовження. Чиновнику загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Нагадаємо, що 12 січня військова прокуратура Південного регіону спільно зі співробітниками управління СБУ Миколаївської області затримали посадовця на Гарячому. Посадовець вимагав гроші від місцевих рибалок і закривав очі на незаконний вилов риби. На сьогодні йому оголошено про підозру. Як запобіжний захід обрано тримання під вартою. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення інших фактів отримання хабарів одним з керівників рибоохорони. Вказана особа організувала протиправну схему збагачення, відповідно до якої щомісячно отримала суму близьку до 100 тисяч гривень від місцевих рибалок за нестворення перешкод у їх, скажімо так, професійній діяльності та за відсутність належного контролю за риболовством. Вказано, цей посадовець був затриманий на Гарячому в центральній частині місця під час отримання хабара у 6 тисяч гривень від одного із таких осіб, які були обкладені такою своєрідною даниною.
Сторічного дідуся, ветерана Другої світової, медика, який все життя рятував чужі життя, держава позбавила пільг. Старенький живе на пенсію, якої якраз вистачає на оплату комунальних послуг. Чим заслужив таке ставлення, розбирались наші кореспонденти. Лев Володимирович Канарш – людина заслужена. У 1939 році в званні військового лікаря третього рангу брав участь у радянсько-японському конфлікті на річці Халхін-Гол у Монголії. У травні 45-го залишив свій підпис на стінах Рейхстагу. Лікарем пропрацював усе життя, а на пенсію вийшов у 89. Минулого року Лев Володимирович відзначив 100-річний ювілей. І саме 2015-й приніс неприємну несподіванку. Отримавши платіжки, ветеран виявив, що зникли пільги на оплату комунальних послуг. Значительно більше стали платити. Ніяких льгот, розумієте, що зняли, розумієте. Говорять, всім зняли, мені зняли. Звісно, тяжело. Хоча не велика льгота, але все-таки. Лише за газ ветеран заборгував 800 гривень. І сам чоловік, і його сім'я в розпачі. Я не знаю, положено ли, какое сейчас положение вот после того, когда всех лишили льгот. Пільги на оплату комунальних послуг було скасовано 1 липня минулого року. Точніше, право на них мають лише родини, де дохід на одну людину становить не більше 1930 гривень. У департаменті соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації за нашим проханням документи ветерана перевірили. Відповідь була однозначною. Ми вивчили ситуацію Карнаш Лева Володимировича, і ми побачили, що розмір пенсії його станом на 1 січня складає 3065 гривень 17 копійок. Тому право на пільгу, на превеликий жаль, він не має і не має статусу учасника бойових дій або інваліда війни. Довідка з Миколаївського військкомату свідчить, що Лев Канарш безпосередньої участі у бойових діях 1941-45 років не брав. Це і стало приводом для позбавлення пільг. Ветеран живе один. Згідно зі змінами в законі про пільги, розмір його пенсії не дозволяє оформити і звичайну субсидію на оплату комунальних послуг. Платіжки літнього чоловіка, особливо опалювальний сезон, просто жахають. Зважаючи на поважний вік Льва Канарша, в обласному департаменті соціального захисту населення у обіцяли підтримати ветерана. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зі сходу повернулися бійці військової служби правопорядку. В зоні АТО вони виконували спецзавдання – боротьба з тероризмом та з диверсійними групами. Дорогою додому до Одеси зробили зупинку в Миколаєві для зустрічі з друзями. У числі екіпажу спецпідрозділу почесне місце займає кіт Моня. Пухнастик протягом 3 місяців разом із бійцями ніс варту на Донбасі. Котик к нам прибився в зоні АТО в Маріупольському аеропорту. Вот. Постоянно нас зустрічав з бойових виходів. Вот. Завжди допомагав нам з мишами. Очень много мишей у нас там было, они сейчас по зиме все в здание перебрались, поэтому без него ну, никак нельзя было. Бійці зустрілись з викладачами Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Педагоги та студенти цього вишу неодноразово допомагали одеситам у зоні АТО. Сама ж співпраця із військовими розпочалася навесні 2014 року, розповідає Олексій. Пропускний пункт перетину так званого кордону з Кримом – Каланчак. Виїхав туди Григорич, познайомився з нашим офіцером і з того часу, будемо так вважати, на особистих взаєминах між даними представником вашого навчального закладу, вашого міста і офіцером нашого підрозділу зав'язались такі тісні співвідношення, перерізши вже в дружбу. Після неформальної зустрічі військові виділили кілька хвилин для розмови зі студентами. Говорили про будні на Донбасі і не тільки. Навіть з вашого університету, може, через певний час, скажімо так, мужчини, які підростають, попадуть до нашого підрозділу і будуть приходити, як ми зараз, до вас і розповідати вже безпосередньо, скажімо так, з вами на одній хвилі, як вони тут навчалися, як вони там проходять службу. Тому дуже щиро дякуємо за допомогу, за підтримку.
Офіцери довго затримуватися в Миколаєві не збиралися, адже кожного з них вдома чекали сім'ї, в тому числі і на смугастика Моню. Військовий Олександр везе бойового кота до своїх дітей – в Одесу. Відсьогодні чотирилапий змінить військову службу на цивільне життя. Анна Бурейко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжимо. У Миколаєві посеред дороги забив 5-метровий фонтан. Вода виливалася прямо на проїжджу частину, тривало все це з півгодини. Ймовірно, прорвав водогін. На місці аварії працювали комунальні служби, відкачували воду, аби ремонтники змогли залатати пошкоджені комунікації. Ані холодна вода, ані мінусова температура не стає на заваді прихильникам зимового купання. Про користь такого моржування далі докладніше наші черкаські колеги. Дмитро уже 6 років загартовує свій організм. Чоловік незрячий, але це не заважає щодня пірнати у крижану воду. Каже, завдяки моржуванню почувається відмінно та майже не хворіє застудою. Ну, я чувствую себе краще. И бодрость, да, на весь день дает. И улучшается как-то самочувствие. Ну и закалка, конечно, это основное от всяких простудных болезней. Загалом у клубі довголіття майже 300 осіб. Всі вони з 6 ранку до 9 йдуть до Дніпра, щоб скупатися у світанковій крижаниці. Кажуть, так можна вилікуватися. Одному з учасників поміч клубу та моржування допомогли суттєво схуднути на 32 кілограми за рік і відновити здоров'я. Помогли це все комфортно осуществити. І тепер я вже посильні нагрузки роблю в спортзалі. І, звісно, кожен день прихожу сюди і продовжую займатися зниженням весу. Більшість моржувальників – це молоді душі і пенсіонери, але дедалі більше є таких, хто приходить загартовуватися всією родиною. Кажуть, занурюватися в крижану купіль варто з дитинства. Це запровадив мій тато, я вирішила брати з нього приклад, теж спробувати. Ми підбурили мого молодшого брата, тобто він теж схотів, це було його бажання. Ну, йому 5 років. Вирішили вести здоровий спосіб життя і взагалі закалятися, адже це корисно. Лікарі зауважують, загартовування корисне для організму. На 50% здоров'я людини залежить від здорового способу життя. Проте кардинальну профілактику хвороб моржуванням варто починати тільки після консультації в лікаря. Серед протипоказань – хронічні застуди та серцево-судинні хвороби. Оскільки тільки 10% залежить від наших лікувальних закладів, то я думаю, що всі люди мають розуміти, що отих 50% нашого здоров'я починається формуватися саме тут. Звичайно, не тільки від цих процедур, є дуже багато інших компонентів здорового способу життя, але це маленький внесок такий, котрий вже починається. Черкаські довгожителі кажуть, купалися навіть на новоріччя. Тоді температура повітря була близько 20 градусів морозу. Але це тільки в приємність. У холод можна грітися в воді. Її температура сягала нуля. Десь 0,2 градуса в плюсі водичка наша в прорубі. Це вполне естественно, тому що ми кожен день її відкриваємо. Черкаські довгожителі запевняють, вони на власному прикладі покажуть, як прожити до 100. Яна Вимаренко, Олег Курош, Черкаська служба новин. І нашої з вами допомоги потребує маленька жителька Миколаєва Лєра Дмитрієва. У дівчинки вади зі слухом. Для придбання імпланту з наступним операційним втручанням необхідно зібрати понад 500 000 гривень. Папа, чому я не слышу мир? Папа, моему сердцу одиноко. Верю, что найдешь ты мне эликсир. Хоть порой судьба к людям так жестока. Сможешь объяснить, где слова живут и какие к ним приведут дороги. Мне приходят сны, а они не врут. Я заговорю. Ждать уже немного. Зворушливого вірша своєї дворічній донці написав татусь. Але вона не чує цих слів. Після народження Лєри у батьків не було серйозних приводів для стурбованості. Перевірка слуху показувала норму. В трьохмісячному віці дівчинка перенесла важку пневмонію. Лічились в лікарні сильнішими антибіотиками, цифтріаксоном. Можливо, це щось могло дати, може інфекція. Однозначно нам зараз ніхто не може сказати. Після лікування Лєра Дмитрієва ще реагувала на емоції батьків, їх слова. Принаймні, мамі тоді так здавалося. Бити на сполох Анна почала щойно донці виповнилось півтора року. Дівчинка ніяк не проявляла себе у мовному розвитку.
там мама, она только когда плакала, там, или когда я уходила из дома в магазин или еще куда-то, мама, мама, но это как, ну, непроизвольно у деток. Звернення до миколаївських спеціалістів не приносили бажаного результату. За суб'єктивними оцінками медиків, дитина мала чути. Ймовірне джерело проблеми виявили лише після двостороннього отиту. Первинний огляд у фахівців лор-відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні був невтішним. Дівчинка вже не реагувала на звуки. Почали хлопати, так сильно хлопали, що я підпригивала. От ребенок так сидів у мене на руках, за спиною хлопали. Я підпригивала від іспуга, а вона ніяк не реагувала. Об'єктивний діагноз поставили у Київському інституті. Четверта ступінь нейросенсорної туговухості – глухота. Водночас батькам порадили не опускати рук. Ситуація достатньо обнадійлива. Поки що маленька Лера користується слуховими апаратами. Вони були придбані за рахунок благодійних коштів, зібраних користувачами соціальних мереж. Але операція з встановленням імпланту конче необхідна. Його вартість – 670 тисяч гривень. Лерочки в феврале буде 3 роки. Такую операцию нужно делать вообще желательно как можно раньше, но предел это 4 года. По можливості кошти можна перераховувати на картку, номер якої ви зараз бачите на своїх телевізійних екранах. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І хтось мріє про здоров'я, хтось про іграшку. Миколаївську малечу запросили маланку водити. Напередодні Старого Нового року студенти Миколаївського коледжу культури для всіх бажаючих влаштували концерт із конкурсами. Така співпраця триває вже близько року. Кожне свято схоже на карнавал, запрошують миколаївців листівками, які розповсюджують місто. Сьогодні захід відвідало півсотні маленьких городян, кожен з яких отримав подарунок. Але його слід було виграти. Маланка давала завдання, без яких Святий Миколай відмовлявся діставати іграшки з мішка. Головна мета подібних свят, переконані представники оргкомітету, відродження українських традицій. Хочеться вертати в Україну українські традиції, тому саме для того ця програма, щоб... Чому в Ріо-де-Жанейро є фестиваль карнавальний, а в нас немає? Коли у нас іспокон віков в Україні наш народ ходив, передягався з 13 на 14 січня, маланка. Це той самий карнавал, тому будемо починати і рухати далі. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. І сьогодні українські родини традиційно збираються за щедрим столом, аби відсвяткувати Василів вечір. Це свято багате народними звичаями, один з яких – ворожіння. Чи вірять миколаївці у народні гадання? Дивіться далі. Споконвіку українці вірять, що Василів день наворожиш, то обов'язково здійсниться. Наскільки точні для нас народні гадання, думки миколаївців розділилися. Звісно, віримо. Звісно, буду гадати на майбутнього мужа. Я ніколи не гадала і вважаю, що це марна трата часу. Окрім народних ворожінь, українці цікавляться астрологічними та нумерологічними прогнозами. На думку миколаївського нумеролога, цей рік видасться для України відносно спокійним. У 2016 році що ми бачимо? Совсем небольшое улучшення ситуації, але в кінці року, происходит резкий рост так называемой удачи, когда вот просто вот пофартит Украине. Я не знаю в чем. По закінченні 2016-го, за словами нумеролога, почнеться новий виток розвитку Україні. 2017 год, он прекрасен тем, что он как раз способствует тому, чтобы создавать новые начинания. Но нам для этого надо в 2016 году відказатися від всього прошлого. Вірити чи ні нумерологічним прогнозам – особиста справа кожного. Деякі миколаївці, наприклад, скептично ставляться до таких передбачень. Як на мене, це все містика, якщо воно не підтверджене фактами, то чи воно має бути правдою. Однак є й такі жителі міста, які народні ворожіння вважають більш точними, ніж західні езотеричні вчення. Больше довіряєте вот таким народним гаданням или все-таки там астрологическим прогнозам? Скоріше всего, народним. Додамо, що у святковий вечір, окрім гадання, наші пращури дотримувалися й інших традицій. Готували кутю та з першою зіркою ходили щедрувати. Анна Бурейко, Артем Белібов, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи, саме такими подіями запам'ятався цей день, середа, 13 січня. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.